цей законопроект дуже важливий для того, щоб у нас в містах закінчилася вакханалія з питаннями постановки паркувальних транспортних засобів ДНД. Цей законопроект передбачає, що місцеві органи влади, мери міст, отримують можливість складати адміністративні протоколи шляхом того, що будуть спеціально уповноважені особи міської влади робити це, як це є на заході. Сьогодні кожен раз, коли хтось кидає свій автомобіль і не платить за це, повинні паркувальники викликати поліцейських. Поліцейські не в змозі складати всі ці протоколи. Це по-перше. По-друге, у нас повна безкарність для тих, хто залишає машини на місцях, які приспособлені для паркування і не платять. За весь останній рік складено по всій Україні поліцейськими лише 240 протоколів. По всіх цивілізованих країнах право на складання таких протоколів є у органів місцевої влади. Це розгружає поліцію, це підвищує дисципліну і це запускає механізми, при яких становиться вигідним місцевим радам брати гроші за паркування.